яку ми не міняємо, незалежно від того, чи ми у владі, чи ми в опозиції, бо це є державницька позиція, що не можна продавати українську землю. Продавати потрібно товари, продукти, які вирощують. Що це буде означати практично? Це буде означати, що ця земля, вона буде скуплена сотнями тисяч гектарів тими, хто має кошти. Зрозуміло, що це не селяни, це не фермери, це не пересічні українці, навіть не українські підприємці. Да? Це величезні латифундисти, скоріш за все, іноземного походження, це компрадори в українській владі. І ця земля, вона буде використовуватися просто для того, щоб зробити Україну сировинною колонією, сировинним придатком. Люди від того не будуть мати добробуту, не будуть мати роботи, не будуть мати нічого доброго. Ви подивіться, значить, минулого року Україна зібрала рекордний врожай 66 мільйонів тонн зернових. Да? Ті, хто бореться за зняття мораторію, кажуть, що якщо його зняти, то буде інвестиційний бум і так далі. Не заважала наявність мораторію отримати рекордний врожай? Не заважала. Да? Але я хочу звернути увагу на інший аспект. Ви подивіться, рекордний врожай для України не означав зростання добробуту українців, розвиток села. Чому? Тому що це на сьогоднішній день є примітивний експорт необробленого зерна, кукурудзи, соняшника і так далі. За що виступає фракція Радикальної партії? Сьогодні збереження мораторію, причому ми з Олегом Ляшком внесли законопроект, який продовжує дію мораторію до моменту повного відновлення територіальної цілісності України плюс 3 роки. Це абсолютно логічно. Треба спочатку відновити свої кордони, а потім навіть обговорювати питання вільного обігу землі. Це перше. Друге, треба сьогодні, нікуди не відкладаючи, реалізовувати масштабну програму здешевленого кредитування фермерів, масштабну програму підтримки українських фермерів, які тримають корів, відродження українського тваринництва, бо поголів'я великої рогатої худоби скоротилося з 90-го року практично на порядок. Це є абсолютно неприпустимо. Саме тому ми внесли в парламент законопроекти 5300, 5301, які дозволяють за рахунок введення спеціального податку на сировинних експортерів-олігархів, 3-відсотковий податок на експорт зерна, кукурудзи, соняшника, таких примітивних необроблених культур, які дозволяють ці кошти зібрати в бюджет і через спеціальний фонд спрямувати на дотування тих, хто утримує корів в Україні. Це означає, що кожен селянин, кожен фермер зможе отримати на кожну голову корову, зможе отримати 4 тисячі гривень, принаймні гривень для компенсації її утримання. І це тільки початок, бо ми вважаємо, що це поворотний момент для відродження тваринництва в Україні. Тобто мораторій жодним чином знімати не можна. Це державницька сьогодні позиція. Це позиція, яка дозволить розвинути, по суті, олігархат в Україні, а українських селян перетворити на жебраків. Саме тому більше половини українського населення, згідно опитувань, підтримують збереження мораторію, що і відстоює фракція Радикальної партії. Але разом з тим, відродження тваринництва, розвиток кооперації на селі, здешевлення кредитів для того, щоб фермери не думали тільки, як пальне купити. Це взагалі з галузі фантастики, насправді, а це норма, реалії. Це те, що мають європейські. Ми так бачимо, так, у сусідів. Це насправді наших, європейська але не в модель розвитку сільського господарства. Більш того, я хочу наголосити, що питання оцього мораторію на продаж землі сільськогосподарської, це не просто питання обігу другого найціннішого ресурсу в Україні, бо перший і найголовніший – це люди, це наша нація, наша талановита українська нація. Але це питання моделі, яким буде село і чи буде село в Україні. Бо якщо сьогодні зняти мораторій, то я абсолютно впевнений, що це модель форсованого знелюдження. Люднення села, знищення українського села. Якщо сьогодні дати дешеві кредити, дати дотації на відродження тваринництва, якщо сьогодні створити механізми, які будуть сприяти, законодавчо захищати розвиток кооперації на селі, які дадуть доступ до техніки аграрної, дадуть можливість селянам будувати, в тому числі, переробні потужності, да, щоб ми не зерно продавали за кордон, а потім десь купували борошно чи спагетті в Італії, а щоб ми тут робили ланцюжок з лану до столу. Тому от в цьому є позиція Радикальної партії. Ми виробник, а не сировинна колонія світу, до чого нас штовхає МВФ. І, на жаль, знайшлися депутати в парламенті, які на сьогодні внесли законопроект про відміну мораторію на продаж землі. Безумовно, ми не допустимо його прийняття за жодних умов, бо це питання навіть не просто економіки, не просто стратегічне політичне питання для країни. Це питання національних інтересів країни. Чи буде українське село?
Який же тоді буде знайдений компроміс, на вашу думку, якщо не буде ухвалений цей закон з Міжнародним валютним фондом? І загалом, от якщо підсумувати думки експертні, які лунають з цього приводу, от, зокрема, і на нашій хвилі, то зводяться вони переважно до того, що проблема не в тому, чи буде існувати ринок, чи не буде, а в тому, за якими правилами. Тому що в українських реаліях немає прозорих правил існування ринку землі, цивілізованих правил. І чи буде захищений селянин, чи буде захищений власник, як він буде діяти. Оце все відкриті запитання, бо ми знаємо, як все час від часу навіть хороші якісь законодавчі ініціативи абсолютно не знаходять втілення в реальності. Да, ви абсолютно праві, бо це легко сказати, відкритий ринок. Але що це означатиме в умовах, коли сьогодні українці не мають коштів? Що таке ринок, коли всередині країни немає покупців? А виросте вартість землі? Одразу хочу от з'ясувати, якщо буде відкритий ринок. Ну, от, а з чого вона виросте, коли селяни, коли фермери, аграрії, які мають ті паї, вони не мають коштів для того, щоб розвивати власне виробництво, для того, щоб збільшувати додану вартість і отримувати більше коштів. Тобто, з чого вона виросте? Вони будуть вимушені продати цю землю за безцінь, бо не маючи коштів на розвиток власного господарства, не маючи коштів на забезпечення базових потреб, єдине, що в них залишиться, це продати це великим латифундистам. І вони це самі розуміють. Тобто, це є модель, яка є руйнівна для українського укладу життя, для українського села. Тому я ще розумію, якщо би, знаєте, ну не було в світі жодних інших альтернатив. А так ми розуміємо, що європейські країни через різну систему регуляції, да, дуже складну систему регуляції, вони забезпечують такі умови, які сприяють розвитку фермерства і села. Це масштабні дотації, а не так, як наш уряд забирає спецрежим у аграріїв. Да. Це здешевлене кредитування, це цілеспрямована підтримка кооперації. В нас сьогодні навіть немає спеціального законодавства, яке б цьому сприяло. Тому це питання більш ніж економічне і більш ніж політичне. Це питання світоглядне. Просто не можна нехтувати тими ресурсами, які дані нам Богом. Тобто це земля, це ліс, це наші надра і так далі. Якщо ми їх сьогодні роздамо за безцінь, так як пропонує Міжнародний валютний фонд, оці автори цього законопроекту, які або не розуміють, що вони роблять, або є просто компрадорами і підіграють тим, хто хоче цю землю скупити і залишити українських селян без нічого, то тоді ми йдемо в нікуди. Якщо ми сьогодні кажемо, що наша модель – це спроможне, заможне, успішне українське село, і для того, щоб було село, потрібне фермерство, потрібно розвиток тваринництва, потрібно випускати продукцію харчову, яка може продаватися по світу і в Україні, для того, щоб ми були самостійними, а не купували в Італії спагетті, чи там в Польщі кетчупи, чи ще щось. Ну, це дуже логічно. Насіння навіть польське, ну, до речі, у нас є. Абсолютно. Більш того, ми внесли з Олегом Ляшком, з колегами з Радикальної партії законопроект, який племінних тварин повністю звільняє привезені в Україну від оподаткування імпортним ПДВ і митом. І сьогодні, до речі, головний комітет погодив цей законопроект. Тобто ми сьогодні маємо зняти всі бар'єри для розвитку українського села, тваринництва, фермерства, підприємництва на селі, а не назвати це вільний ринок землі, коли люди не мають коштів. Люди не мають коштів, вони віддадуться за безцінь, а не будуть розвивати і робити ту надбудову, яка корисна державі. Тому, безумовно, не можна відміняти мораторій на продаж сільськогосподарської землі, так само, як не можна відміняти мораторій на експорт лісу-кругляка. Бо це, до речі, є, поговоримо окремо, є повна аналогія між цими підходами, які, до речі, теж виборювала фракція Радикальної партії. Ну, от ви кілька законопроєктів назвали, які ви внесли в парламент, але ж внесення, в принципі, законопроєкту абсолютно не означає не те, щоб його ухвалення, навіть його і розгляд, так, на яка ймовірність. Також ще запитання з приводу того, що ви сказали, Радикальна партія не допустить ухвалення закону про продаж земель. Які механізми можна задіяти для того, щоб це зробити? Це знову блокування трибуни, я не знаю, яким чином можна це не допустити, чи виходити на марші протестів. От «Свобода» сьогодні разом з «Правим сектором» влаштовувала марш гідності. Ми про це також сьогодні багато говоримо. Як не допустити і як навпаки
підняти ймовірність ухвалення? Ну, по-перше, безумовно, ми задіємо всі законодавчі політичні інструменти для того, щоб заблокувати цю ініціативу. Це стосується блокування її в комітеті і в залі. Якщо треба, будемо блокувати і трибуну, ми не дамо прийняття цього закону. З іншого боку, да, ми будемо аргументувати, в тому числі і Міжнародному валютному фонду, якщо він захоче почути, яка є альтернативна модель. Ви скажіть, ну хто не погодиться, наприклад, з прийняттям того законопроекту, який ми запропонували, що мораторій має бути подовжений до моменту повного відновлення територіальної цілісності України плюс 3 роки. 3 роки, щоб країна нормалізувалась. Да? Ну як можна сьогодні, коли Крим анексовано Росією, коли є понад 2 мільйони переселенців, які не мають навіть базових засобів до існування і нормального життя, як сьогодні можна казати про вільний ринок, про загальний рівний доступ до такого ресурсу, як земля? Тобто низка людей сьогодні в Україні, вони просто позбавлені своїх конституційних прав. Сьогодні в Україні є майже 500 тисяч пенсіонерів, які отримують пенсію, соціальну допомогу менше 1000 гривень на місяць. Тобто і ми виборюємо, я думаю, що нам вдасться вже, дасть Бог, може навіть з наступного місяця домогтися підняття пенсії, соціальних допомог цим громадянам, інвалідам першої, другої, третьої груп, пенсіонерам і жінкам, які не мають належного трудового стажу, принаймні на 350-400 гривень як мінімум, бо ми бачимо для цього ресурси, ми сьогодні це виборюємо. Тобто як можна в умовах відсутності оцих передумов навіть обговорити це питання? Тому ми будемо аргументувати, ми будемо боротися. Яка ймовірність? Ймовірність відміни мораторію, я вважаю, що практично нульова. Ймовірність проведення тих законопроєктів, які запропоновані нами на розвиток села. От я вас щойно повідомив, що сьогодні профільний комітет підтримав наші законопроекти про зняття мита на ввезення племінних тварин. Так само ми будемо робити і по інших законах, по розвитку тваринництва, по відродженню села, і про продовження мораторію до повного відновлення територіальної цілісності. Наскільки це буде результативно, я думаю, що ми знайдемо проукраїнську більшість в Верховній Раді, так само, як нам це вдалося зробити, коли продовжували мораторій на продаж землі на рік. Бо так само були... Бачиш, кількість депутатів в залі, знаєте... Шалена дискусія була... Оптимізм зникає. Знаєте, я з вами згоден. На жаль, це дуже сумно і соромно, знаходячись всередині, бачити таку низьку дисципліну роботи парламенту. Але я думаю, що щодо таких стратегічних, світоглядних питань, парламент має консолідуватись і демонструвати позицію, бо інакше навіщо такий парламент? Тому я думаю, що тут має спрацювати і політична свідомість, а в кого немає, то хоча б інстинкт самозбереження. І парламент має працювати в інтересах власних громадян. Оце, до речі, наріжне каміння, що треба не шукати, як в чергове догодити, чи то МВФ, чи то Європейському Союзу, да, виклянчити, вибачте, в них там черговий мільярд доларів чи 600 мільйонів євро, да, чи то продаючи, як намагається це зробити уряд, чи то українську землю, чи то ліс-кругляк, чи обіцяючи підвищити пенсійний вік. Ні. Сьогодні потрібно робити ставку на українських громадян. Понад 40 мільйонів населення, оце є ті точки опори, на які повинна спиратися влада. І ми послідовно відстоюємо цю позицію. Тому, безумовно, ми докладемо всіх зусиль для того, щоб провести ці державницькі позиції, зберегти мораторій на продаж сільськогосподарської землі, зберегти мораторій на продаж лісу, на вивезення за кордон лісу кругляка, який ми так непросто виборювали. І сьогодні уряд через махінацію, через внесення штучного закону всупереч регламенту Верховної Ради намагається його відмінити. Зробимо все, щоб шанси на відміну мораторію на експорт лісу кругляка були нульові, бо цей мораторій в інтересах української екології, української енергетики, української економіки. Це робочі місця українців і це доходи українців. Якщо здавати за кредити, за закордонні подачки власні робочі місця, власне виробництво і власне податки, то завтра ми втратимо суверенітет. Тому всі ці меморандуми МВФ, це ну так, як це відбувається, в такий кулуарний спосіб, не відповідає українським інтересам. Це шлях до дефолту. Питання тільки коли. І це не питання політики, це питання економіки. Ми пропонуємо реальну альтернативу. Антикризовий план розвитку економіки, які ми запропонували президенту, прем'єр-міністру, спікеру Верховної Ради, де ми пропонуємо не продавати землю, не підвищувати пенсійний вік, не продавати український ліс закордонний оброблений, а розвивати власне виробництво, розвивати власне підприємництво всередині країни за рахунок підвищення доходів громадян, подолання контрабанди, подолання корупції, перезавантаження судової системи, забезпечення добробуту і суверенного життя в державі Україна. Я впевнений, що ми до цього прийдемо. Це тільки питання часу. Хочеться
хочеться, щоб це було якомога швидше, і ми докладемо до цього всіх зусиль. З приводу необхідності співпраці з МВФ також лунають різні думки, абсолютно протилежні. Є прихильники, є противники цієї співпраці. Одні говорять про те, що українці абсолютно не відчули, там, отримавши останні транші, так, на своїх гаманцях. Одні більш радикальні говорять про те, що Міжнародний валютний фонд, він взагалі гвалтує економіки країн. Я би хотіла вас запитати, вкотре попросити розставити крапки над «і» в термінології з приводу вимог Міжнародного валютного фонду. Тому що одні видання друкують текст меморандуму, так, повністю, інші експерти говорять про те, що взагалі такого поняття, як вимоги МВФ, немає. Є наші пропозиції, пропозиції нашої влади, як ми збираємося там доводити свою платоспроможність, наприклад, так? А таких чітких вимог вони є чи їх немає? Ну, по-перше, я хочу пояснити, що взагалі таке Міжнародний валютний фонд. Да? Це неблагодійна організація, яка прагне допомогти різним країнам, в тому числі Україні, да, надати якусь безкоштовну допомогу. Це є організація, яка надає кредити, і вона ці надає кредити тільки, якщо виконуються ті умови, можна їх по-різному називати, да? Вимоги, пропозиції або як завгодно, але якщо вони не виконуються, вони ці кошти не дають. Тому відповідним чином це є умови надання таких кредитів. Причому, що таке ці кредити МВФ? Це уявіть собі, що є бездонна бочка, в якої відірвалось просто дно, да? І треба її наповнити водою. І замість того, щоб залатати це дно і наповнити її водою один раз, да? Налагодити економіку країни і побудувати її правильну модель, то замість цього цю бездонну бочку наша влада бере і намагається наповнити черпачком кредитів МВФ. Абсолютно зрозуміло, що це шлях в нікуди, це тільки погіршується ситуацію, ми тільки гаємо час. Да? Ну, ми можемо без них прожити? Ми можемо без них прожити за умови подолання контрабанди на митниці, за умови обкладання сировинної економіки податками, за умови розвитку власного виробництва, не просто прожити, а бути успішними і почати надавати кредити таким організаціям, як МВФ. Ви подивіться на Туреччину. Вони понад 50 років вони були боржником МВФ. Коли до влади прийшов Ердоган, в другому, в третьому році вони почали нову економічну політику. В 2013 році вони повернули останній долар кредиту МВФ, і вони сказали, а тепер ми готові вас кредитувати, готові дати перші 5 мільярдів доларів вам. Навіщо потрібні кредити МВФ? От подивіться, як працює економіка. Ми щось виробляємо, продаємо за кордон. Да? З іншого боку, ми щось купуємо за кордоном. В Україні 10 років поспіль шалена є дірка, що ми за кордоном купуємо більше, ніж продаємо туди. Це означає, що у нас постійний дефіцит валюти. Це називається дефіцит торгівельного балансу. Він шалений, це мільярди доларів. Да? Це от по минулому року це понад 5 мільярдів доларів. Перед тим було там 3, 5 і навіть 14 мільярдів. Ця дірка, вона постійна, вона нікуди не дівається, вона понад 10 років. І вона фактично збільшується, зменшується, але це шалені цифри, які постійно знаходяться в червоній зоні. І от замість того, щоб виправити ті умови, які призводять до цієї поламаної моделі економіки, замість того уряд намагається оцю червону зону залити цим черпачком кредитів МВФ. Зрозуміло, що це ситуацію не тільки не виправляє, а тільки погіршує, бо ті умови, які виставляє МВФ, вони, по суті, стримують економічний розвиток України. Тобто Україна, насправді, це дуже потужний, дуже багатий, дуже сильний велетень, який сьогодні лежить на землі, і йому кажуть, давай ти не будеш намагатися піднятися, давай ти не будеш там тренуватися, набирати силу, ми тебе підключимо, тобі штучне харчування, штучне дихання, да, ти будеш функціонувати, да, але давай ти не будеш тренуватися. Давайте не будеш робити, щоб ставати сильнішим. Тому це те, що сьогодні відбувається. До речі, в цьому не можна винити МВФ, бо це насправді, ви правильно підмітили, що це є позиція української влади, які переговорні позиції вона пропонує. Бо що дає МВФ? Черговий транш там 1,5 мільярда доларів? Ну, вибачте, за розрахунками... Для економіки нашої, ну, якби... Ну, абсолютно, слухайте, абсолютно. За розрахунками експертів, контрабанда на митниці тільки по імпорту сягає 10 мільярдів доларів США.
за міжнародними експертними оцінками, відток коштів в офшори і низка податкової юрисдикції з України сягає 8-12 мільярдів доларів США на рік. Ви уявіть, які це кошти. Тобто, замість того, щоб полагодити в своєму домі правила гри, замість того, щоб провести детінізацію економіки, створити інвестиційні стимули, щоб ці кошти не тікали, а вкладались в виробництво всередині країни, щоб ці виробництва наймали українців, щоб українці не їхали в Польщу і в Словаччину, щоб всього-всього платились податки, і ми жили як суверенна країна. Замість цього, по суті, уряд підсаджує країну на голку штучної залежності. А наступний крок? Наступний крок, що уряд перестає керувати країною. Країною починають керувати кредитори, ті, хто надають нам кошти. Євросоюз каже, ми вам дамо 600 мільйонів євро, бо вони вам дуже потрібні, але відмініть мораторій на експорт лісу-кругляка. І давайте, щоб ваш ліс виїжджав до нас, до Польщі, до інших країн. І тут ми, поляки, а дуже часто і українці-заробітчани, будемо робити з нього меблі, папір, пелети і продавати в тому числі вам, українцям. А коли у вас не буде коштів, ми вам дамо ще 600 мільйонів кредиту і може ще МВФ вам допоможе. Розумієте? Тобто сама модель економічної політики... Або землю вашу купимо, так? Абсолютно. Або, тобто сама модель економічної політики є невірною. Більш того, на жаль, така модель економічної політики, вона вигідна нашим країнам-конкурентам, бо ми розуміємо, що хоча в нас багато партнерів в Європі, і в інших частинах світу, але всі країни в кінцевому випадку конкурують за робочі місця, за інвестиції, це за добробут. Це нормально, це здорова конкуренція. Це нормально, так. Але розумієте, коли уряд однієї з країн перестає брати участь в цій конкурентній боротьбі, а віддає ті ресурси, які має, віддає землю, віддає ліс, віддає своїх громадян, які мігрантів в ті країни, то це вигідно іншим країнам, але не Україні. Оце фракція Радикальної партії пропонує докорінно змінити. Віктор Галасюк, народний депутат України від Радикальної партії, Олега Ляшка, гість нашої студії. За 5 хвилин ми продовжимо спілкування з нашим гостем, а зараз послухаємо новини на хвилі радіо. Твої ворота. Ну так не може тривати вічно. А це абсолютно, це ганьба, така відсутність дисципліни, то це такий виклик взагалі для суспільства. І ну, фракція Радикальної партії демонструє в цьому сенсі приклад нашої дисциплінної роботи. І людям потрібно не перевибори, чи не якісь такі речі. Людям потрібно для того, щоб було нормальне життя в країні, щоб був порядок, щоб була перспектива розвитку, щоб доходи зростали, а ціни були стабільні. От що потрібно людям. Тому якщо ця Верховна Рада не спроможеться заставити уряд робити ці речі, а не підписувати ці ганебні меморандуми з МВФ, якщо курс соціально-економічної політики країни не буде змінений, то безумовно альтернативи перевиборам не буде. Да? Але я думаю, що можливості тиску на парламент і на уряд вони не вичерпані. І тому ми боремося. Ми, зокрема, от щодо тих питань, які ви піднімали по МВФ, ми від фракції Радикальної партії з Олегом Ляшком спрямували листа президенту, голові Нацбанку, очільнику уряду щодо неприпустимості підписання меморандуму і щодо конкретних пропозицій по тим вимогам, які поставлені. Абсолютно не можна піднімати пенсійний вік, те, що сьогодні вимагають МВФ. От можна буквально кілька уточнень з приводу пенсійного віку. Ну, багато видань, от я зараз тримаю видання «Країна», наводили повний зміст оновленого меморандуму, в якому йдеться, що передбачається поступове підвищення пенсійного віку, для чоловіків на 4 місяці щороку, починаючи з липня 17-го, для жінок на 6 місяців після 21-го року, доти, поки для обох пенсійний вік досягне 63 років у 2027 році. Водночас Розенко, Рева говорять про те, що ніякого
підвищення пенсійного віку не буде. Як нам розуміти ці заяви? Чому така неузгодженість в заявах? То чи буде підніматися пенсійний вік, чи не буде? Чи в нас можна говорити що завгодно на камеру, абсолютно не відповідаючи за свої слова? Так, безумовно, ми не дамо в парламенті провести підвищення пенсійного віку. Це не в інтересах України. Подивіться, що дуже важливо. От кажуть, до 63 років підняти пенсійний вік. Сьогодні середній очікуваний період життя чоловіка в Україні 66 років. Що це тут означає? Ну, різниця так. 3 роки, да, людина це може жити реформа. На пенсії. Це ненормально. Коли ми беремо в Південній Кореї 19 років, в Словаччині 11 років, в Німеччині, Швеції 14 років. Тобто, більш того, це нічого не принесе суттєво бюджету. Бо, ну, слухайте, немає різниці, який пенсійний вік. Не можна його підвищувати. Коли сьогодні понад 50% економіки в тіні. Коли сьогодні майже 2 мільйони безробітних і люди сотнями тисяч виїжджають в Польщу, в Італію, в інші країни на заробітки. Тобто, то треба займатися сьогодні створенням нових робочих місць, розвитком виробництва для того, щоб працювали підприємства, сплачували податки, наповнювали пенсійний фонд. Оце є реформа, а не імітація. Тому ми категорично проти пенсійного віку. Так само, як ми проти зняття мораторію на продаж сільськогосподарських земель. От є десяток абсолютно неприпустимих ганебних умов або вимог в меморандумі з МВФ, який був оприлюднений. Я вам дві вже назвав. Третє – це послаблення захисту прав найманих працівників в трудовому кодексі. Да? Ну, хочуть нас в середньовіччя повернути, коли був легальний труд дітей. Ну, я не думаю, що це потрібно. Да? Тобто, яка лібералізація? Кому сьогодні заважає трудовий кодекс? Та сьогодні заважає корупція? Сьогодні заважає інвестиції залучати в країну фіскальна служба, прокуратура, тиск державних органів, незакони на підприємців? Відсутність судів? Абсолютно. Відсутність нормального правосуддя. Чи візьмемо, наприклад, економія на медицині і освіті для зниження державних видатків? Та в мене питання, що взагалі мета уряду, мета влади – економія на державних видатках? За рахунок кого? За рахунок освітян і медиків? Та слухайте, ну це нонсенс. Замість того, щоб планувати реформу освіти, медицини, як їх захистити і розвивати, замість того казати, що ми за їх рахунок будемо економити. Ну не можна цього включати в меморандум. Чи, скажімо, суттєвий перегляд або навіть ліквідація спрощеної системи оподаткування для підприємців. Це одна з небагатьох правильних реформ, яка відбулася в країні взагалі, і її брати відміняти. Чи, наприклад, візьмемо легалізація грального бізнесу. Слухайте, ну я все розумію, ну але це просто ганьба. В країні, яка має стільки вчених, яка має стільки наукових шкіл, яка має такі виробництва, да, ставити в пріоритет, взагалі навіть про це писати в меморандумі МВФ, легалізація грального бізнесу як механізм наповнення бюджету. Та наркотики, ми не хочемо, тоді вже можна вільно да, ну, продавати, слухайте, ставити, ну, не кажіть, дракс-шоп і продавати все. Не кажіть, це те ж саме. Що далі? Що далі? Ми що, хочемо, щоб нас знали в світі як країну, вибачте, якийсь гральний притон? Ну це нонсенс. Нас мають знати як країну інтелекту, як країну виробника, як країну освічених, талановитих людей, які дають лад в своїй країні. Чи масштабна приватизація державних підприємств, зокрема найбільших, і навіть поіменно перераховано, у тому числі Харківський Турбоатом. Слухайте, Харківський Турбоатом – це 4 тисячі золотих фахівців, це прибуткове підприємство, яке дає до бюджету практично 1 мільярд гривень на рік. Мене питання, хто хоче зарізати золоту курку, яка несе золоті яйця країні? Ну це нонсенс, це треба плекати, розвивати, створювати експортно-кредитне агентство, щоб допомогти цьому підприємству, щоб воно не мільярд до бюджету приносило, а 2, а не продати його сьогодні, а завтра його поріжуть на металобрухт. В кулуарний спосіб. Тому що ми пропонуємо? Провести обговорення цього меморандуму з Міжнародним валютним фондом в парламенті, а не так кулуарно. 4 людини в країні вирішують долю країни. Да? Президент, прем'єр-міністр, міністр фінансів і голова Нацбанку. Ну як вони можуть розпоряджатися українською землею, українським пенсійним віком, чи лісом-кругляком, чи легалізувати казино? Слухайте, ну ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Тому всім працювати в залі парламенту, залізна дисципліна і вирішувати ці питання в інтересах українців, а не в інтересах закордонних кредиторів. Пан Вікторе, от ви зачепили таку дуже болісну тему для нашого суспільства. Це казино, це гральні автомати. Вони зараз заборонені законом, але вони на кожному кроці. Вони змінили вивіски, але мені байдуже, як вони називаються. Вони руйнують сім'ї. І таких прикладів, це абсолютно наркоманія, ще й кажуть, що вона гірше лікується, чи взагалі не лікується ігроманія, ніж решта залежностей. І
якби всі говорять, що кришують, вибачте за сленг, це деякі народні депутати. Як це зупинити? Це не бачите ви, наші народні обранці, що відбувається? Вони реально на кожному кроці. Ви знаєте, це ще один прояв того, що, по суті, в країні відсутня сила закону. Да? Тобто це те, що нам треба відновлювати. Не руйнувати, так як, вибачте, сьогодні руйнують там через блокаду залізниці чи через якісь інші ініціативи, які б'ють по українській економіці, по українській промисловості, по довірі інвесторів. Да? Тобто, а навпаки, виконувати закон. Подивіться, хто відповідає взагалі за контроль дотримання законності? Да? Тобто прокуратура здійснює нагляд. Хто вирішує, чи відповідає щось закону, чи ні? Суди. Чи є сьогодні довіра до судів, до прокуратури? Чи вони сьогодні займаються тією функцією, якою мають? Тому до чого я веду? Що ми, наприклад, з Олегом Ляшком, з колегами пропонували ще рік тому в парламенті, реєстрували відповідну законодавчу ініціативу. На жаль, парламент її не підтримав, але я впевнений, це питання часу, коли ми її виберемо. Це повна заміна всіх суддів в Україні, повне перезавантаження суддівського корпусу. Нам казали, що ви популісти, значить, ви там такі-сякі, цього нікуди не буде, бо як можна поміняти 8 тисяч суддів в країні? Де ж взяти типу порядних тих там молодих там адвокатів, юристів і так далі? Слухайте, Ердоган, коли в них був військовий заколот, скільки він людей в країні поміняв, і державних службовців, і суддів, і так далі. Десятки тисяч поміняв за 3 дні. Тому що в нього є воля, тому що в нього є наснага рятувати свою країну, тому що є довіра суспільства, яке його захистило від того військового заколоту. Тому, коли є бажання і є бачення, можна це втілити в життя. А в нас що? А в нас, вибачте, вніс президент так звану судову реформу, да, яку парламент підтримав. І що відбулося? Відбулося імітація. Да? Тобто міняють незручних суддів, а по суті залишається система стара. Без системи правосуддя в країні, я впевнений, ну, не буде інвестиційного розвитку і відновлення законності. І оці всі нелегальні казино – це ще один приклад. А коли люди бачать це, вони зневірюються у владі. От це величезна проблема. Тому ми будемо, безумовно, просувати саме той курс радикальних реформ, який ми з самого початку пропонували. Це не можна просто косметичними змінами поміняти. Там, поміняти 5% тих людей. Слухайте, треба повністю перезавантажити систему. Повністю. Це дозволить відновити довіру. Тоді прийдуть інвестиції, тоді не треба буде жебракувати, ходити урядовцям за тими кредитами МВФ чи за тим Євросоюзом, обіцяти те, на що вони не мають права. Не мають права продавати українську землю, продавати український ліс за безцінь і робити українців жебраками і мігрантами. Не мають на це права. Ну, от я коли була в Карпатах востаннє, ми з подругою сиділи біля річки ввечері, і вздовж дороги всю ніч безперервно їхали фури з лісу. Ми бачимо лисі гори, ми чуємо безліч закликів громадських активістів, і Руслана вже знімала купу відео. Ми розуміємо, що розібратися в цих корупційних хащах українського лісу непросто, чи навпаки просто. Де вершина цього айсбергу? Хто один єдиний? Хто ця людина, з якої можна спитати, коли це закінчиться? Знаєте, дійсно, проблема контрабанди – це колосальна проблема для України. Причому ліс-кругляк, він її вскриває, він її демонструє, але вона значно глибша і масштабніша. Да? Бо, значить, мораторій в повній мірі вступив в силу з початку цього року. Да? І сьогодні вивезення будь-якого лісу-кругляка за кордон, в тому числі сосни, вони є незаконним. Тому, якщо активісти будь-в якому місці країни це бачать, то звертайтесь, будь ласка, і звертайтесь до фракції Радикальної партії, бо наші депутати займаються в тому числі і такими виїзними рейдами для того, щоб присікати ці речі, карати винних і так далі. Зрозуміло, що має працювати державна система, а не депутати ловити цих порушників, хабарників. Власне, да? Але, на жаль, маємо те, що маємо. Більш того, через шалену контрабанду на митниці Україна, по суті, вбиває власне внутрішнє виробництво. Коли значно вигідніше, наприклад, продавцю ввести нелегальні якісь товари, чи то з Туреччини, чи з якоїсь іншої країни, і продати їх тут дешевше, да? Тоді український виробник не може конкурувати. І тоді споживач потерпає від поганої якості, виробник потерпає від того, що ті діряві кордони, вони його вбивають, а бюджет не отримує коштів. От я вам вже наводив цифри, що за оцінками експертів, близько 10 мільярдів доларів США є ця контрабанда. Тому, безумовно, це питання і до керівника фіскальної служби, і митниці, і до міністра фінансів Данілюка. Бо коли вони носяться з тим МВФ, як, вибачте, дурень з писаною торбою, і пропонують оці абсолютно недолугі умови, то замість того, краще
краще вони б перекрили контрабанду на митниці, але хоча б зменшили її масштаби. Це дозволило б наповнити український бюджет, захистити нашого виробника. Так, як роблять Туреччина, так, як робить Польща. Розходження торгівельної статистики, якщо ми подивимося офіційну статистику, наприклад, України, що ми в Туреччину експортуємо, імпортуємо у них, і їх статистику, яка має співпадати, коли немає контрабанди, розходження на мільярди доларів США на рік. Тобто, ну це нонсенс, розумієте? Мати такі діряві кордони, мати такі непривабливі податкові умови, одне з останніх місць в світі за податковою системою, мати одні з найдорожчих в світі кредитів, завдяки Гонтареві передусім, да? На восьмому місці з кінця ми за вартістю кредитів. І при цьому розраховувати, що хтось до нас прийде, буде будувати заводи, ми будемо заможними, да? Ми поки що, по суті, в режимі штучних подачок від МВФ, від ЄС, нам треба від них відв'язуватись, нам треба починати самостійну економічну політику, тоді в нас буде суверенітет і буде нормальна країна. Бо, по суті, те, що відбувається, це руйнування демократії. Це коли уряд розуміє, що він залежить не від платника податків всередині країни, як це будь-якій країні є. В Сполучених Штатах Америки, в Європі завжди влада знає, що платник податків – це головна людина. Виборець кожен. Звертається до власного виробника. От наша місія, наше головне завдання – радикально змінити цю ситуацію, повернути владу обличчям до виробника, підприємця, інвестора, роботодавця і, безумовно, співпрацювати з міжнародними фінансовими інститутами, але на взаємовигідних умовах, а не так, як сьогодні. Україна сьогодні жертва, Україна сьогодні жебрак, і влада погіршує цю ситуацію, погіршує передусім своїм нерозумінням. Тому, безумовно, ми проводимо таку роботу і в парламенті, і постійно звертаємося і до президента, і до прем'єра, пояснюючи ці речі. Ну, на жаль, ми бачимо, що досі в тому обсязі, в якому мало би, не доходить. А да? Що у відповідь? Нерозуміння чи небажання? Ви бачите? Ви знаєте, насправді по-різному, да? Насправді по багатьох питаннях нерозуміння, але вода каміння точить. Інколи от приходиться просто витрачати, інколи рік або два для того, щоб провести один якийсь правильний, системний, потужний закон. Ну, простий приклад. Ми минулого року прийняли закон про створення експортно-кредитного агентства в Україні. Да? Це одна з найбільших ініціатив фракції Радикальної партії для відновлення економіки, для нового економічного курсу. Індустріальні парки, експортно-кредитне агентство, Державний банк розвитку, тобто ті інструменти, якими можна зробити, щоб Україна зростала економічно не на 1-2%, а на 8-10% на рік. Так от ми виборювали 2 роки цей закон, щоб його прийняли, щоб його президент підписав. І це абсолютно безсенсовна боротьба, бо ці експортно-кредитні агентства, вони є практично в всіх країнах Європи. Що вони роблять? Вони здешевлюють кредити, вони надають гарантії і страховки своїм виробникам, для того, щоб вони могли конкурувати з іншими виробниками на їх ринках. Тобто це допомога власному промисловцю. І ми 2 роки практично доводили, що це потрібно, що це має бути, що цей фаховий закон треба прийняти. Ну, ми, безумовно, опозиції дуже важко взагалі проводити закони. Да? Якщо б ми були у владі, то ми би зробили це в 10 разів швидше і реалізували цю політику. Але, на жаль, на сьогодні правляча більшість, вона це не поділяє і підтримка таких ініціатив, вона скоріше є виключення, ніж правила. Але я знову кажу, ми не опускаємо руки, вода каміння точить і є певні успіхи, але вони такі невеликі, і це такі, знаєте, фрагментарні результати. Чи візьмемо, наприклад, скільки ми боролися з Олегом Ляшком, з колегами за підвищення мінімальної заробітної платні? Да? От ми домоглися цього підвищення до 3200 гривень, і на сьогодні 3,5 мільйона громадян отримали більшу заробітну платню, в тому числі понад мільйон в бюджетній сфері. І це величезний поштовх, і не тільки для розвитку економіки, для соціального захисту громадян, але ви знаєте, що є люди в парламенті, які виступали проти. Тобто вони на словах кажуть, що вони за, значить, за людей, за громадян, за економіку і так далі, а потім вони не голосують за підвищення мінімальної заробітної платні, більш того, ще й виступають відверто проти. Я взагалі дивуюся, як це може бути. Це батьківщина, це опоблок, ну це абсолютно антидержавницька політика. На словах одне, а на справах інше. Тому, але ми абсолютно впевнені, що єдиний шлях для розвитку економіки – це з одного боку підвищення соціальних стандартів, доходів громадян, заробітних плат, пенсії. З іншого боку, розвиток власного виробництва. Для того, щоб ті кошти громадяни понесли не за імпортні товари заплатили, а за українське
за товари українського виробництва. Тоді не буде шаленої інфляції, тоді буде гармонійний розвиток економіки, і ці кошти повернуться через податки до бюджету, а потім знову підуть на пенсії і зарплати. Це маховик розвитку української економіки. Тому от що треба робити. Але знову, скільки ми вмовляли уряд підвищити, радикально підвищити мінімальну заробітну платню? Ще рік тому нам казали, це популізм, це неможливо, цього нікуди не буде. А подивіться сьогодні, перевиконання пенсійного фонду 40%. І ми кажемо, ці кошти сьогодні спрямувати на підвищення пенсії тим, хто передусім тим, хто має сьогодні менше 1000 гривень пенсії, це і соціальні допомоги. 500 тисяч українців вже бракують на менш ніж 1000 гривень. Хто не має родичів, взагалі не може жити на ці кошти. Значить, інваліди першої, другої, третьої груп, жінки, які достроково вийшли на пенсію. Тобто їм допомогти за рахунок того перевиконання, яке бюджет має завдяки підвищенню мінімалки. Тобто це комплексна економічна політика. Але, на жаль, поки це окремі кроки, які не складаються в цілісну картину. Таку цілісну картину ми запропонували у антикризовому плану розвитку економіки, з яким звернулися з Олегом Ляшком до президента, прем'єра і спікера. І ми будемо його виборювати в життя, повноцінне втілення цього плану. Я про інше підвищення хотіла, хоча у нас 2 хвилини буквально залишається, Анкара є, про підвищення плати за приєднання до електромереж. І взагалі підвищення у нас плати, підвищення тарифів вже стає синонімом наших реалій. Але якщо організовуєш, наприклад, тарифний майдан, що робила радикальна партія, тебе одразу автоматично зараховують до популістів. Якщо критикуєш владу, ти рука Кремля. От в річницю, в третю річницю Революції Гідності, ви як оцінюєте протестні настрої українців, тому що тарифи вдарили вже найбольніше по українцях? Вже настільки непідйомні стали ці платіжки, що тут все очевидно і все зрозуміло. Чому українці не вийшли, не виходять? Що з нами відбувається не так? Ну, знаєте, я думаю, що дійсно влада через необ'єктивну оцінку ситуації, да, сидячи в високих кабінетах, не маючи спілкування з реальними людьми, да, вони думають, що це гра в політику. Це не гра в політику. Протестні настрої в країні наростають. Треба віддавати в цьому звіт. Тому що коли погіршується життя людини, коли вона відчуває, що немає перспективи покращення ситуації, вона абсолютно не певна, що дитина буде жити краще, ніж вона, я м'яко кажу. Да? І коли це все накладається, коли тарифи, коли зростають ціни, коли є люди, які виступають проти підвищення мінімальної заробітної платні, доходів громадян і так далі, то зрозуміло, що це будь-кого буде обурювати і буде викликати неспокій в країні. Країні сьогодні потрібен впевненість в завтрашньому дні, чіткий план і порядок, а не хаос, розвиток, а не руйнація. Тому абсолютно це є елементи одного ланцюга. Тому, безумовно, сьогодні фракція Радикальної партії бореться і по тих самих тарифах. Я звернувся в НАБУ щодо дій керівника НКРКП Вовка, значить, і всієї комісії щодо того, що вони незаконно підвищили для вартість підключення до електромереж, вдаривши по всій українській промисловості, по зеленій енергетиці, по кожному підприємцю, який взагалі думав або планував, або мріяв будь-що побудувати в країні. Тобто вони сьогодні створюють штучні податки для того, щоб в країні не було інвестицій, не було наповнення бюджету. Ми з цим боремося. Я подав в НАБУ на їх дії, бо ми розкрили, що це абсолютна махінація. І звернувся до прем'єр-міністра, щоб він зупинив, щоб не друкували цю постанову, яку НКРКП підвищує ці тарифи. Бо якщо сьогодні задушити населення тарифами, задушити промисловість, то не залишиться нікого, окрім МВФ, де можна брати кошти. А це залежність і це не українська політика. От ми виступаємо за радикальну зміну економічного соціального курсу, нову монетарну політику, яка зробить кожного українця більш заможним і впевненим в завтрашньому дні. Дякуємо вам, пане Вікторе. Віктор Дякую. Галасюк, народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка, був гостем нашої студії. Я, Тетяна Дем'яненко, прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. Дякую всім за увагу.